Український Battle Royale, заміна Росії на Україну в шосі циві, аніме по кіберпанку та нові відеокарти Nvidia. Це та багато іншого у цьому відео. Вітаю! Ласкаво просимо на каналі TechFino Games, і це рубрика Фай новини. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та увімкнути дзвіночок. Також обов'язково напишіть коментар зі своїми враженнями та пропозиціями. Будемо вам дуже вдячні. Розвиваємо український контент разом. Українська королівська битва? Так, вам не почулося. Українська компанія Gunzilla Games нещодавно опублікувала нові скріншоти свого AAA-шутера Off the Grid, які ви можете бачити на своїх екранах. Розробники позиціонують гру як королівську битву у стилі кіберпанк, де ваші дії матимуть вплив на сюжет. Вихід гри очікується у 2023 році на ПК, PlayStation 5 та Xbox серії XS. До речі, щодо Xbox. Xbox офіційно запрацює в Україні. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нарешті з'являться українські аккаунти та українська мова в консольному меню. Тепер чекаємо на регіональні знижки та українську локалізацію в ексклюзивах Microsoft. Окрім цього, команда Microsoft планує допомогти цифровій індустрії під час відбудови та співпрацюватиме щодо документування воєнних злочинів РФ, за що ми їм дуже вдячні. Черговий перенос другого сталкера. Другого сталкера знову перенесли, цього разу на 2023 рік. Про це стало відомо з оприлюднення Xbox Game Pass на наступний рік. І як ви можете бачити, у ньому присутній Stalker 2. GSC Game World поки що ніяк не прокоментували перенос. Якщо ще не оновили своє залізо під серце Чорнобиля, то маєте час до наступного року. Але є й хороша новина. Офіційно російської звучки в Stalker 2 не буде. Не кажіть, що не чекали. Netflix та студія CD Projekt Red випустили перший трейлер аніме-серіалу за мотивами гри Cyberpunk 2077, який має назву Cyberpunk Edgerunners. Відомо, що серіал буде складатися з 10 серій. Ми побачимо історію хлопця з вулиці, який став найманцем на прізвисько Cyberpunk, а події відбуватимуться в Найт Сіті, так само як в грі. Прем'єра Cyberpunk Edgerunners запланована на вересень цього року. Україна може змінити країну водки та лайна в грі Sid Meier's Civilization 6. Про це повідомив у своєму фейсбуці Артем Афіан, керуючий партнер Юскудум. З початку війни пан Артем намагався достукатись до розробників Firaxis та розповісти про доцільність такої заміни. Також, з його слів, Firaxis серйозно думали щодо такого патчу. І дійсно, це вимагатиме менше ресурсів, та як унікальний юніт козаки та будівля, лавра теж можна вважати українськими. Як лідера можна поставити Хмельницького, замінити назви міст і вуаля, справедливість відновлена, пише пан Артем. Але як фанат шостої цивілізації можу визнати, що прийдеться змінити не тільки це. Наприклад, одна з унікальних здатностей росіян заточена на відсталість перед іншими гравцями. Так, Велике Посольство дає торговим шляхам до більш розвинених цивілізацій додаткові бонуси, що, погодьтесь, ніяк не впишеться в унікальну здатність українців. Тому прийдеться багато попрацювати, якщо Firaxis візьметься за таку авантюру. Особисто я не вірю в це, але буду дуже радий помилитися, зігравши за рідну країну в улюбленій грі та послухавши горіння сідниць росіян в соцмережах. Пару днів тому пройшов Summer Game Fest 2022, на якому презентували нові ігри. Ми вибрали для вас найцікавіші анонси. Вийшов геймплейний трейлер Call of Duty Modern Warfare 2, реліз якого очікується на 28 жовтня. Гра хіт літа 2020 року Fall Guys стане безкоштовною на всіх платформах вже 21 червня, тому не забудьте забрати її в свою бібліотеку. Анонсована третя частина, що насправді це сиквел, ще однієї хайпової гри – симулятора козла Goat Simulator. Нові трейлери стратегії від Firaxis по мотиву коміксів Marvel, Midnight Suns та нова гра Beat 'em Up про черепах, ті що мутанти, ті що ніндзя, Teenage Mutant Ninja Turtles, Shredder's Revenge та офіційний анонс ремейка Last of Us. Реліз 2 вересня на PlayStation 5. Xbox також провів свою конференцію, продемонструвавши багато нових проєктів. Вийшли геймплейні ролики по Diablo 4, Flintlock The Siege of Dawn, The Callisto Protocol та Starfield. Анонсували Wulong Fallen Dynasty, Minecraft Legends та Ark 2. Домінік Торетто? Що по Steam? Безкоштовно можна забрати Ark Survival Evolved з доповненнями. Також знижки діють на такі ігри як It Takes Two, Vampyr, Battlefield 5, Devil May Cry 5, Dying Light та Among Us.
З 2024 року USB Type-C буде єдиним стандартом в ЄС. Окрім телефонів, повинні перейти на цей стандарт також навушники, ігрові консолі та портативні колонки. Для чого його створили? Все досить просто, аби європейські користувачі могли користуватися єдиним зарядним для всіх пристроїв. Документальний фільм про україно-російську кібервійну. Vice News готує фільм про війну в Україні, кібервійну. Фільм називається Hackback, в якому показує наших воїнів, тих, хто бере участь у першій кібервійні. Вже вийшов перший тизер на ютубі, посилання на нього ми залишимо в описі. Технологічний міст між Японією та Україною. Японські компанії вирішили протягнути нам руку допомоги та запустили такий своєрідний технологічний міст між країнами для бізнес-колаборацій та взаємних вигод у коротко та довгострокових періодах. Для цього, зокрема, безкоштовне навчання для біженців в японських IT-школах. Українська пошукова система. Українська компанія Ahrefs виділила $60 мільйонів на власну пошукову систему під назвою ЄП. Це унікальне рішення, яке запускає власний пошуковий індекс, а не покладається на API від Google або Bing. Чи буде ця пошукова система доступна всім, невідомо, але бути незалежним – це чудова ідея, побажаємо їм удачі. З'явились подробиці про нову серію відеокарт NVIDIA GeForce RTX 4000 серії. Реліз першої та основної відеокарти RTX 4090 очікується вже цього серпня. Також стали доступні їх характеристики. Що ж, дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на нас, тим самим ви допоможете розвивати український контент на YouTube. Обов'язково напишіть, що ви хотіли побачити на цьому каналі. Ми дуже потребуємо вашого фідбеку. Ви були на каналі Tech Fino Games. До зустрічі у новому відео. Фух, видохся. Окрім цього, команда Microsoft... Я запнувся. Про це стало відомо. Телеграми я... Так, а оце GCC? Не знаю, як їхня компанія читається. Давай далі. Завели Телеграм. Що я зробив? Запис. Тихо будь. О, очікується на 28 Син Hungry Shark. Ну чого я запнувся? Давай ще раз. Все, Хлопці, зараз ви будете розділ техно. Я Так. Та й поролон. Вайс. Вайс? Да, Вайс. Казати перезапис. Я думаю, та на. Та читай далі. Так, документальний фільм про українців. Мені треба готує фільм про війну в Україні. Кібервійну. Та той батя не я фільм війна, фільм Україна. Та запустити. Що сказати в останньому реченні? Та ладно, Чи буде ця пошукова система доступна всім? Невідомо, але бути незалежним від Гугла – це, з 400 із... Що нахуй? Дайте пару копійок, ми Закарпаття, нас затопило. Обов'язково підпишіть. І контент на Ютубі. На. Кінець, сука, кінець! Дякую за перегляд. До побачення.